Два в одному парламентські комітети з питань соцполітики та у справах ветеранів об'єднають. Таке рішення ухвалили під час засідання підготовчої групи у Верховній Раді. Через це воно затяглося до вечора. Представники одразу кількох партій виступили проти ліквідації ветеранського комітету і запропонували спитати думку самих учасників АТО. Загалом кількість комітетів у новому парламенті має скоротитися з 27 до 23. Щиро просимо вас запросити зараз представників ветеранських організацій, які є присутніми зараз в приміщенні Верховної Ради України на це засідання, і заслухати їх думку відносно комітету з питань ветеранів. Поясню чому. Тому що сьогодні на засіданні підготовчої підгрупи було сказано одне з тверджень, що є погодження з ветеранами згідно цього питання. Згідно з нашою інформацією, жодних погоджень не існує. Моє тверде убеждення, що це просто вони вчора призивали цей питання і сьогодні вирішили його догнати. Поэтому надо все делать вовремя. Вчера этот вопрос рассматривался, можно было высказать свои мнения, можно было обсудить любой вопрос, по которому потом можно было бы принимать решение. Факт остается фактом. Вчера не успели, сегодня решили что-то догнать. И я считаю, что это проявление неуважения в первую очередь к тем организациям, которые они якобы поддерживают. Создан монстрообразный комитет по информационной политике. Это такое себе Министерство правды, в которое отдаются вообще все полномочия, которое должно как бы стать над страной. Забираются у комитета по свободе слова вообще какие-то возможные права, его обрезали. И те комитеты, которые теоретически собираются отдать оппозиции, теоретически, да, они обрезаны до такой степени, что повлиять практически ни на что не могут, являются просто карикатурными. Нет вопроса о Донецке и Луганске отдельно.